101 бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби на фронті. Найбільше відбитих атак фіксують на східному напрямку. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбуці. Більше про ситуацію на передовій в зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» говоримо із речником групування Назаром Волошиним. Пане Назаре, вітаю вас. Доброго дня, студія. Доброго дня всім глядачам. Як мене чути, добре? Так, вас добре чути, пане Назаре. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у зоні відповідальності «Хортиці», де найгарячіші напрямки? На східному фронті в зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» наразі найгарячішими напрямками сьогодні є Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський. Ситуація ж в районі проведення бойових дій залишається складною, але контрольованою силами оборони. Російська армія на цих напрямках і на всій лінії зіткнення не припиняє спроб і надалі штурмувати позиції наших захисників, використовуючи при цьому артилерію, танки, безпілотники різних типів, міномети, а також використовує авіацію, наносячи удари авіаційними бомбами КАП і ФАП по цивільній інфраструктурі. Мета ворожої армії, досягнення їхнє – це вийти на адміністративні кордони Донецької області. Так, протягом минулої доби відбулося 101 бойове зіткнення, більша частина з яких була в зоні відповідальності саме оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця», це східний напрямок, і у порівнянні з попередньою добою кількість збільшилась. Куп'янський напрямок. Тут ворог 5 разів атакував позиції наших захисників в районі населеного пункту Берестове, це Харківська область. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 19 атак. Це райони населених пунктів Греківка, Невська, Луганська область та Терни, Ямполівка, Донецька область. Ну і гарячіший напрямок наш – це Бахмутський. Тут наші захисники відбили 21 атаку в районах населених пунктів Білогорівка, Луганська область, Верхньокам'янське, Спірне, Іванівське, Кліщіївка, Донецька область. Тут ворог за підтримки своєї авіації намагався покращити тактичне положення. Росіяни ж за всяку мету намагаються захопити селище Іванівське та околиці Богданівки. Ну і, звісно, вийти і зайти до Часового Яру. Однак наші воїни ціною титанічних зусиль їм вдається стримувати ворога та стабілізувати ситуацію на цьому напрямку. Авдіївський напрямок. Українські захисники відбили 21 атаку в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Новобахмутівка, Бердичі, Яснобродівка, Нетайлове та Первомайське. Це Донецька область. Тут ворог намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. На іншому напрямку для намагання прориву нашої оборони, напрямок Новобахмутівка-Очеретини, противник увів додаткові резерви. Тут йде мова про 55-ту окрему мотострілацьку бригаду Збройних сил Російської Федерації. На меті росіян створення плацдарму на напрямку Бердичі-Очеретини для проведення подальших бойових дій. Наші захисники роблять усе можливе і неможливе, аби росіяни не просувалися в районі Бердичів, і нашим захисникам це вдається. В районі Очеретиного тривають бої, ситуація під контролем підрозділів Збройних сил. І гарячий ще напрямок Новопавлівський. Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне. Тут ворог намагався 24 рази прорвати нашу оборону за підтримки своєї авіації. Противник дещо продовжує штурмувати райони Красногорівки, використовуючи штурмові групи. Однак його прагнення не мають успіху. І це передусім завдячуючи звитяжності наших воїнів. На цьому напрямку росіяни тиснуть із напрямку окупованих до повномасштабного вторгнення територій Донецької області. Однак наші воїни роблять все, аби стримати окупантів. І частина Новомихайлівки населеного пункту перебуває під контролем наших миколаївських десантників. Решта ж частина селища, де знаходиться ворог, перебуває під вогневим контролем українських десантників, і це є досить важливим результатом. Пане Назаре, скажи, будь ласка, стосовно Очеретиного. От ви вчора говорили про те, що українські військові все-таки частково контролюють цей населений пункт. А чи змінюється ця ситуація? Бо, наприклад, карта Deep State показує, що щодня, але поступово російські військові все-таки просуваються. Давайте будемо говорити і довіряти офіційним джерелам, які офіційно повідомляють інформацію. Це якраз оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця», це інформація. За нашими повідомленнями, наразі в районі Очеретиного тривають бої,
Ситуація під контролем підрозділів Збройних сил України. Стосовно цивільного населення, ми спілкувалися перед ефіром із керівником селищної військової адміністрації Очеретиного, це Микола Коваленко, і він сказав, що там наразі залишається 200 цивільних осіб. А чи можете ви цю інформацію підтвердити, і чи звертаються, можливо, до військових ці цивільні, щоб їх евакуювали звідти? Ну, наразі поки що мені, як речнику, невідомо, скільки осіб там знаходиться. Це питання належить в площині військово-цивільних адміністрацій і міських адміністрацій. Є підрозділи, які займаються евакуацією населення, пропонують їм виїхати в більш безпечні райони. Звичайно, за згодою, і не тільки за згодою місцевих мешканців, тому що якщо тривають бойові дії, щоб місцеве населення там не перебувало. Тому наразі, ну, звичайно, звертаються до військовослужбовців з різними питаннями, і з продовольством, і з харчуваннями, і з, напевно, і наданням послуг, і води, водопостачання, і перевезення якихось продуктів, і захисту. Однак це питання більше до міських і військово-цивільних адміністрацій. Зрозумів. Ви кажете, що біля Очеретиного, чи от в районі цього населеного пункту, російські військові зосереджують значну частину сил. Чи можемо ми говорити про кількість цього групування? Ну, ми можемо, звичайно, говорити, ну, поки що давайте не будемо, як то кажуть, розганяти зраду для ворога. Нехай це поки що буде інформаційна тиша щодо цієї інформації. Гаразд. Стосовно Часового Яру. Чи змінилася якась ситуація за останні кілька днів, можливо, тижнів у стратегії або навіть в тактиці ведення в дії воєнних із боку Російської Федерації? Ну, після масових артобстрілів стосовно цього міста, артобстрілів і авіаударів, противник залучає бронетехніку, намагається закидувати свої штурмові групи, щоб вибивати наші підрозділи із займаних позицій і мати певний тактичний успіх на полі бою. По місту щільно і на постійній основі працює як російська артилерія, так і ствольна. Тактика ворога не змінилася, російська армія намагається захопити це місто, не рахуючись із втратами і свого особового складу, і техніки. Ворог там продовжує навколо міста і навколо інших навколишніх сіл і міст накопичувати сили і резерви для нанесення найближчим часом якихось ударів. Ну, перепрошую. Так. Я так розумію, що українські військові, знаючи про те, що ви кажете, що там зосереджуються, теж готуються до того, щоб дати гідну відсіч. Звісно, українські сили оборони не стоять осторонь. Не можна сказати, що не лише ворог намагається штурмувати. Сили оборони також штурмують підрозділи противника, позиції їхні, відбивають його і оборонні рубежі окупантів, а також вогневі точки. Ми також і атакуємо, і здійснюємо контратакуючі дії на тактичному рівні, займаємо їхні вогневі позиції і вибиваємо з рубежів. Тактична ж ситуація досить динамічна, непроста, і вона постійно змінюється. Використовуючи чисельну перевагу, російська армія намагається дещо іноді нарощувати зусилля. Однак силам оборони вдається не просто утримувати, а й ударами і FPV-дронів, і дронів камікадзе та вогнем артилерії знищувати і відкидати противника. Тому в нього по різним напрямкам такі шалені, величезні втрати, як особового складу, так і бронетехніки. Скажіть, будь ласка, в чому все-таки Російська Федерація має зараз перевагу? Це артилерія і авіація? Чи, можливо, ще в якихось видах зброї? Ну, перевага є в них у проведенні м'ясних штурмів, що вони не рахуються з кількістю свого особового складу, який вони загонять для проведення атак, штурмів. Також велика кількість бронетехніки, ну і, звичайно, авіація, яка дошкуляє буквально в цьому значенні слова скиданням на цивільні і інфраструктуру, і на захисні позиції українських захисників, ФАБи і КАБи. Це основна біда якраз, що оці авіабомби, вони доволі нищівні. Із розмов з військовими ми постійно про це чуємо. Пане Назаре, дуже дякую для те, що доєдналися. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця», розказав, яка зараз ситуація на східному напрямку.